члени української громади Торонто вміло відстояли російський дезінформаційний виступ в цьому місті. Першого жовтня комуністи зібралися в Медкохен Парк, щоб протестувати проти допомоги НАТО та канадського уряду Україні у війні з Росією. А українців не забули назвати хунтою та бандерівцями. These neo-Nazis were inspired by Stepan Bandera, the same Bandera who inspired Hunka and his neo-fascist collaborators to ally themselves with the Nazis and fight Russia. Successive Canadian governments helped these far-right white supremacists from ethnic organizations such as the UCC, which is the Ukrainian Canadian Congress, and funded them generously right up to today. The purpose was twofold: to create a constituency in Canada for a NATO-generated Cold War against Russia. That's a perfect example. Протистояти жалюгідному видовищу зібралася українська молодь, що гідно демонструвала супротив і не велась на дешеві провокації з боку комуністів. Останніми днями ви могли бачити на вулицях Торонто розклеєні постери про неправдиву інформацію про проксі-війну в Україні, про те, що треба перестати давати натівську зброю Україні. І внизу цих плакатів була дата та місце проведення цього мітингу від соціалістів. Ми також це побачили, почали протистояти цьому в тих силах, які в нас були. Ми вирішили зібратися тут сьогодні нашим складом студентом за обміном, а також зв'язалися з громадською організацією Ukrainian Resistance Canada для того, щоб продемонструвати свою позицію, продемонструвати правду. Ми роздрукували багато листівок з розвінчуванням міфів про НАТО та розвінчуванням російської пропаганди для того, щоб канадці та просто перехожі знали, що насправді відбувається в Україні і як зброя, якою нам допомагають, дійсно нам допомагає. З однієї сторони, якщо ви побачите, нас стоять росіяни, і з іншої сторони стоїмо ми. Ми стоїмо тут для того, щоб донести людям, що війна – це ненормально, війна – це коли гинуть люди, коли гинуть діти. Можливо, бути тут, підтримувати, по-перше, нашу армію, давати їм підтримку, нагадувати про те, що війна зовсім ще не закінчилася. На даний момент не може настільки розповсюджуватись російська пропаганда, оскільки нас в Канаді зараз мільйони. І ми сподіваємося, що просто люди будуть завжди підтримувати і не будуть мовчати і збиратись кожного разу більше. Я маю надію, що ми зможемо показати канадцям, що це є російська пропаганда в Канаді, в Торонто. Ми маємо цьому запобігати і пропагувати правду. Те, що ми сьогодні побачили, це на тій стороні, це була купка біологічного сміття просто без ніяких моральних цінностей, абсолютно. Не то не маску клоуна і там щось ходять, ну, щось кричать. А з нашого боку стояла молода, гідна, благородна молодь. Ми всі стояли разом, ми кричали ці гасла як одна людина, як одна держава, як одна країна. І ми будемо вільними, ми переможемо. Під цими жовто-синіми прапорами, під прапорами свободи стояла така гідна, благородна, достойна молодь. Ми всі будемо вільними, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!